Мене звати Олеся. Я студентка другого курсу, спеціальності психологія, Хмельницький інститут соціальних технологій «Україна». Маю цікаве захоплююче хобі – алмазна мозаїка. Ось декілька моїх робіт. За допомогою маленьких різнокольорових кристалів та вмілих рук виходить прекрасна неперевершена картина. Також полюбляю малювати картини по номерам. Секрет їхнього успіху в тому, що такі картини – найкращий антистрес. Дозволяє відволіктися від щоденних турбот і створити своїми руками шедевр, схожий з роботою справжнього живопису. Робота над цими картинами приносить мені задоволення. Це мій власний світ.